передай, пожалуйста. Вот давай, давай, давай. Да. Нова мобільна послуга. Звукових привітань. Набери 601 і здивуй. Свою подругу. Привітати з днем народження. Пожартувати. Відкритися у коханні незвичайним способом. Але будьте уважні. Алло? Це жарт, Марія Іванівна. Набери 601 і відправ друзям звукове повідомлення. Ефект вражаючий. Київстар, UMC, Джинс, DCC та Велком. Головне? Головне – не помилитись номером.